Прогноз погоди на понеділок, 16 січня. Схід сонця – 7 година 30 хвилин. Захід – 16 година 33 хвилини. Місяць у Діві – 19 місячна доба. За народним календарем, 16 січня вшановується пам'ять святого пророка Малахія. За народним повір'ям, лише сьогодні можна напоумити людину, яка страждає від меланхолії. І якщо зараз меланхолія вважається рисою характеру, то в минулі часи це вважалось душевною хворобою. Якщо цього дня на небі з'являлася біла велика хмара, це передвіщало хурделицю і заметіль. Погода на Малахія вказує, якою буде погода у березні. Найнижчий показник температури – -19,8, в Миколаєві був зафіксований у 1972 році, а найвищий – +6,2 – у 1989 та у 2007. А ось якою буде погода 16 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 січня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Опади малоймовірні. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 67%. В Миколаєві нічна температура – -4 градуси, а в день – -1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 1 до 7 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до -2 градусів. Це був прогноз погоди.